До Назаре ми добирались з Лісабону на автобусі Фліксбас. Білети коштували 140 гривень, їхати всього 2 години. Тож ви можете поїхати сюди на один день. Назаре – це одне з наймальовничіших рибальських містечок Португалії. Тож ми не стали витрачати час, одразу заселились, кинули свої речі і пішли досліджувати місто. Ми нарешті приїхали. Зараз підемо за вином. Ми йдемо зараз в супермаркет, купуємо винце. Ми взяли з собою келихи і будемо робити пікнік на дощовику. А ввечері ми хочемо туди залізти, там де маяк, не знаю, видно вам чи ні. На захід. І там дуже великі хвилі мають бути. Місто Назаре – це чарівне містечко на заході Португалії, яке останніми роками здобуло світову популярність завдяки унікальному поєднанню традиційної культури, морського колориту та величезних океанських хвиль, які приваблюють серферів з усього світу. Назаре розташовано вздовж мальовничої затоки з золотистим піском. Центральний пляж приваблює сімейних туристів, а північний пляж – екстремалів, бо там утворюються найбільші хвилі. Коротше, чорна полоса продовжується. Настя сіла на Настя вирішила взяти в квартирі келихи, щоб гарно пити вино на морі. І взяла і сіла на келихи на пікніку. Я ще сижу, коротше, чесно говоря, по-моєму, не на цьому. На цьому. Настя п'є з бутилки. Тут такі хвилі. Тут наш пікнік десь. У нас вже розлетілось все. Тут дуже холодно. Сонце зайшло, стало холодно. Пару годин посиділи біля океану, насолодились хвилями, замерзли, а тепер шукаємо фунікулер, щоб піднятися на верхнє місто, подивитись захід сонця. А ми вже сидимо в фунікулері, підніматися будемо на верхнє місто, на захід сонця дивитись. Квиточок туди-назад коштує 4 євро. Фунікулер відправляється кожні 15 хвилин і піднімається на висоту 110 метрів. По дорозі пасажирам відкривається захоплюючий вид на місто та океан. Фунікулер працює з 7 ранку до 2 ночі. Також не можна було заплатити карткою, тільки готівкою. Верхня частина Назаре розташована на скелі з чудовим видом на океан. Сюди можна піднятися не тільки на фунікулері, а пішки по сходинкам. Оглядові майданчики з вражаючим краєвидом викликають дуже медитативні і спокійні відчуття, особливо під час заходу сонця. Тут розташована каплиця пам'яті Носа Сеньора до Назаре, якою пов'язана стара легенда про диво, та знаменитий маяк, де можна спостерігати, як серфери літають по хвилях. Щоб побачити океан і панораму міста Назаре з висоти пташиного польоту, вирушайте на цей оглядовий майданчик. Цей вид – ідеальний фон для селфі і романтичних побачень у Назаре.
Головний пляж Назаре Прая до Назаре став притулком для рибаків, що колись оселилися на цьому березі. Прямо на центральному пляжі представлена експозиція традиційних човнів. Кожен човен має свою назву та історію, деяким експонатам понад 100 років. Біля кожного човна розміщене пояснення португальською та англійською мовами, де розповідається про тип судна, його функцію та історію. Поруч можна побачити старовинні сітки, якими рибалки ловили сардину, тріску й анчоуси. Традиційно їх досі сушать просто на пляжі Назаре та продають. Тут є навіть висушені восьминоги. Всім привіт! Ми прийшли на океан. Краса, нема ні одної хмарки. Назаре – світова столиця гігантських хвиль. Тут фіксується одні з найбільших хвиль у світі – до 30 метрів. Справа в тому, що саме в районі Назаре дно розрізане величезним каньйоном глибиною 5000 метрів і довжиною 230 кілометрів. Це означає, що океанські хвилі не змінюються з наближенням до берега. Вони обрушуються на прибережні скелі всією своєю потужністю. У 2011 році бразильський серфер побив світовий рекорд, проїхавши по хвилі 24 метри, що зробило місто всесвітньо відомим серед серферів. Якщо хочете пляжного відпочинку та спокою, найкращий час для відвідування Назаре з червня по вересень. У цей період тепло та сонячно, 25-30 градусів тепла, море більш спокійне, але все ще з хвилями, можна покупатись, відкриті всі кафе, ринки, туристичні сервіси. Якщо хочете просто насолодитись природою і видами з мінімум туристів, найкращий час буде з березня по травень. Саме в цей час приїхали і ми. Каплиця пам'яті – це невелика, але дуже символічна святиня, розташована на вершині скелі прямо над Атлантичним океаном. Вона є духовним і історичним серцем Назаре. Збудована у 12 столітті на місці легендарного дива рятування лицаря, який полював на оленя в тумані. Переслідуючи здобич, він не помітив, як опинився на краю скелі. У критичний момент він помолився до Діви Марії, і його кінь чудом зупинився за крок від обриву. На знак вдячності він наказав збудувати каплицю на тому самому місці. What if I was one of us? Just the snow like one of us. Найкращий час, щоб побачити гігантські хвилі, з листопада по лютий. Особливо активні місяці – грудень-січень. У цей період океан найсильніший і з'являються ті самі легендарні 20-30 метрові хвилі. Навіть якщо ти не серфер, спостерігати з маяка, як серфер літають по хвилях – це дуже видовищно. Маяк Назаре, який знаходиться на краю скелі, один із топових туристичних пунктів Португалії. Він розташований на мисі Форт Сан-Мігель прямо над підводною канавою, завдяки якій тут виникають найбільші у світі хвилі. Саме з цієї точки глядачі дивляться, як професійні серфери їдуть по хвилях, і багато кадрів із рекордних серф-запливів знято саме тут. Маяк – це не просто оглядовий майданчик, тут є невеликий музей серфінгу. Вхід коштує 2 євро. Тут представлені дошки і портрети серферів, включно з тими, що побили рекорди, фото і відео змагань. А також інформація про Назарецький каньйон та виставка фотографій гігантських хвиль. Ми піднялись на маяк.
Тут ще музей серфінгу. Прикольно, дуже гарно. Воно скаче. Ось дивіться, який вид на місто. Нам тут дуже сподобалося. Такий великий пляж, океан. Але робити тут нема чого. Краще приїжджати на 1-2 дні. Це місто пенсіонерів. Тут тільки бабусі з дідусями гуляють, сидять в кафе. Молодих людей майже немає. Але обов'язково треба сюди приїхати. Тут є такі цікаві супермаркети самообслуговування. Тут навіть можна замовити піцу або бургер. Працюють цілодобово. А ми ще вирішили перекусити перед дорогою і вирушаємо в Порту. Дякую за перегляд!